Дякую, дякую. Ще бій не закінчився, це тільки... На вечерю приходимо. Ви потім прийдемо, потім. Це ще перший захід, напевно, ще будемо ще виходити, заходити. На Жигулях їздять, на Жигулях, п'яні, як ці сали. Там только что в хату с пулемета прилетело. Да. Твоя мать, просто работника нет. Все, твоя интернет.